Набір деталей для конструктора Лего може надихнути на створення анімаційного фільму. Або навіть на створення діючої моделі автомобіля Bugatti Chiron у натуральну величину. Біоінженер Давид Агілар придумав, як із Лего зробити біонічну руку. Давид – інвалід з дитинства. Внаслідок генетичної хвороби в нього немає правої руки. Хлопець дуже переймався цим і у 18 років створив свій перший протез. Наразі в нього декілька біонічних рук. Всі вони з електродвигунами, а їх вартість дуже невелика. Давид має намір організувати фірму, яка б, використовуючи деталі Лего, робила протези всім, хто їх потребує. Талант – це завжди сила.